Мене звати Щербак Марія. Я кавер-виконавець та професійний музикант. І це моє перше сторіс на голосі країни. Я дуже хочу потрапити до Діми Монатіка. Так як він завойовує публіку, ну, мабуть, не завойовує ніхто в нашій країні. В цьому сезоні тренери як ніколи швидко набирають свої команди. Я не очікувала, що в Монатіка залишиться всього 6 вільних місць. Шансів обмаль, але я зроблю все, щоб потрапити до нього в команду. Давай, прислухайся, треба вже натиснути на кнопочку. Як ти класно зробив, дивись! Вибирати більше не є з кого. Клас? Вона хотіла до мене. Заставила понервничати, да, немного? Клас, поздравляю. Добро пожаловать в голос в команду Монетик. Так, давайте знакомиться. Доброго вечора. Мене звати Щербак Марія, мені 23, я з Києва, і я нарешті в голосі. Клас! Марія, добрий вечір! І я неймовірно вдячна за цю пісню. Це дуже велика честь бути сьогодні почутою. Дякую за цей вибір. Привіт, у вас дійсно все тає, температура росте. Я думаю, всі мужчини согласяться в цьому залі. Все дуже-дуже класно. К сожалению, не повернулся. Дякую колегам за те, що не повернулись і не приходиться боротись за таку чарівну, надзвичайну, магічну учасницю. Марія, ласкаво прошу вас. Буду радий з вами. От, щасливий чоловік, так? Да? Дякую, класно. Ви дуже класно. Ага, ти не ожидав? До скорої. А вот и мама с букетом заслужила для такой беленькой девчины. Я горю, не горюю. В якийсь момент у мене вже спрацювало те, що ну, ніхто не повертається. І я просто почала кайфувати, тому я дуже рада. У мене залишилося раз, два, три, чотири, п'ять місць. У мене 11. Фантастичних учасників. У мене і у Насті 8. У мене 7. Ми так швидко набрали, як ніколи. Я тобі так скажу, за всю історію голосу. Набрали. Людей багато, якось... і кастинг дуже хороший. Що буде далі?